Зараз запрошуємо подивитися інтерв'ю Марка Дзялика з українським шефом Євгеном Клопотенком, який недавно випустив книжку «Зваблення їжею з українським смаком» на українській мові, а також і англійською «Ukrainian cuisine in 70 dishes». Кухарський ковпачок з мікрошефом Мареком. Дякую, що у вас є час на інтерв'ю. Як ваш теж справи, ми дуже довго не бачилися. Вітаю, Марк, дуже приємно. Справи добре. Сьогодні дуже багато машин в місті, тому я трішки затримався. Але справи добре. Все, як завжди, готую. Після нашого інтерв'ю поїду в ресторан. Круто. Добре. Супер. Як твої справи? Як там приготування їжі відбувається? Все добре? Теж все добре. Вчуся на вашому курсі. Прекрасно. Молодець. Євгене, ви вже досить багато років у професії і, напевно, знаєте всі тонкощі кухарської майстерності. Проте, як ви вважаєте, чи є необхідність у вдосконаленні знань чи навчанні чомусь новому? Ну, я особисто вважаю, що завжди треба постійно щось вчитися, тому що світ, він дуже швидко змінюється. Спочатку одне, потім інше. І для того, щоб бути, відповідати сучасності, не загубитися в минулому, треба постійно щось вивчати. Особисто я постійно читаю книжки, які пов'язані з кулінарією, намагаюся дивитися відео, слідкую за різними кухарями для того, щоб бути в тренді. Це гіперважливо. Це правильно. Євгене, ви надрукували авторську книгу «Зваблення їжею з українським смаком»? О, так. Чому з'явилася така необхідність саме у виданні? Адже зараз всю інформацію можна викласти та знайти в інтернеті. В інтернеті зараз дуже багато різної інформації. Наприклад, для того, щоб мені знайти якийсь рецепт, наприклад, того самого заварного крему, мені потрібно подивитися на безліч рецептів в інтернеті. І як мені зрозуміти, де рецепт правильний, а де неправильний? І дуже часто я плутаюсь і не можу щось знайти. А коли ти купуєш книжку, там вже відібрані рецепти на всі випадки життя, і ти точно можеш їм довіряти. Тому особисто я зазвичай купую всі книжки багатьох шеф-кухарів, тому що там стисло і зрозуміло донесена інформація. А якщо ти намагаєшся шукати в інтернеті, дуже важко знайти те, що ти хочеш. В цьому і був секрет, навіщо викладати книжки, ну, навіщо було друкувати книжку. Дуже цікава відповідь. Дякую. Цікаво, що книга також перекладена на англійську мову. Oh. У вас є план розповсюджувати її по світі? Звичайно. Я дуже хочу, щоб українську кухню готували не тільки люди з України, українці, а щоб готували люди з усього світу. Так само, як я можу готувати австрійський штрудель, або я можу готувати японські, наприклад, якісь страви, або я можу готувати французький круасан. Я хочу, щоб люди мали змогу готувати українську шпундру у Франції, або могли готувати верещаку в Англії. Це дуже важливо. Тому для того, щоб вони мали цю змогу, треба, щоб була мова, якою всі спілкуються, всі розуміють. Тому англійська мова на даний момент є універсальною. Саме тому я зробив переклад на англійську мову. Ну так, це правильно. Чи є шефи, які вас надихають та мотивують? Є багато різних шефів. Ці всі шефи, вони знаходяться в списку 50 найкращих ресторанів світу. Top 50 Best Restaurants. Існують такі шефи, як існують такі ресторани, як Mugaritz. Mugaritz – це іспанський ресторан, і в ньому його шеф Андоні Луїс, він готує дуже креативну їжу. Або, наприклад, в Чикаго існує Гранд Ашас і ресторан Алінеа. Там також дуже неочікуваний та цікавий підхід. І ще є безліч шеф-кухарів. Наприклад, в Італії існує один шеф-кухар, який в горах, у нього ресторан, і він готує гірську їжу. В Данії існують ресторани, де вони їдять метеликів. Я за різними шефами слідкую, надихаюся для того, щоб дивитися, які тренди в світі, і робити їх в своєму ресторані. Добре. Останнє запитання. У кожного експерта справи є свої фішки та лайфхаки.
Євгене, дайте, будь ласка, декілька порад, наприклад, як різати цибулю і не плакати. О, існує безліч різних речей, безліч різних лайфхаків, але найпростіший лайфхак такий, що потрібно не зрізати ту частинку, де цибуля росте. Не хвостик, а от там, де таке волосяна частинка. Бо саме коли ти її зрізаєш ножем, то збільшується шанс, що ти будеш плакати в 5 разів. А якщо ти не зрізаєш, то інколи плакати можеш, але в більшості випадків цього не буде. Дякую за пораду. Тепер, коли я буду різати цибулю, буду так робити, так як ви. Супер. Дякую тобі дуже. Дякую за інтерв'ю. Дякую вам за інтерв'ю, що у вас був час, і веселих свят, і веселого Нового року. Ти молодець, продовжуй в тому дусі, я за тобою слідкую, ти крутий, тому не зупиняйся, добре? Дуже вам дякую. До побачення. Молодець, привіт. Бувай-бувай.